Brasil. Всім привіт! Редакція вітає дітлахів та їхніх батьків зі святом – Днем захисту дітей. Сьогодні у самому центрі міста влаштували велике свято. Тут просто купа та безліч різноманітних розваг. А розпочинаємо ми все це з довгоочікуваного відкриття літнього театру. Зараз я вам все покажу та розкажу. Можна зануритись у віртуальну реальність. Є виставка експонатів робототехніки, настільні ігри Лего, робофутбол, ігрові приставки, фотозони, майстер-класи та подарунки. А ще гала-концерт від переможців міського фестивалю конкурсу «Зоря на юність Одеси». У тебе капелюх такий, така сорочка модна. Де це ти взяв? Мама мені купила. А знаєш, що там написано? Написано «Нова кофта Єфа». Я йому шмамлав. Ви все це саме з власними руками зібрали? Ми зібрали власне ці роботи, ми власне їх запрограмували, власне це збудували. Зараз ми показуємо для людей, що ми робимо. Ти бачиш свою професію пов'язану з цим. Сьогодні це іграшки, а завтра твоя професія. Так, я сподіваюся на це. Що це таке? Що це таке за гра? Сейган. Сейган називається. Ага, а взагалі я розумію, це дуже старенька штука, так? Так, так. Скільки її років, як ви гадаєте, коли вона з'явилася? Ви вже народились тоді чи ні? 1980-го. О, дуже добре. А звідки тоді ви про неї знаєте? Я бачу, граєте так непогано. Ну, я це з Ютубу знав про Сейгу і почав грати. Ага, а ти? А я не знаю, тому що Mortal Kombat іграв. У мене в цей день переповнені чувства, я... У меня слабость – это дети. Дети, которые, на которых смотришь вот без улыбки, без чувства такого любви, на них смотреть невозможно. Поэтому в этот день просто душа нараспашку и хочется делать что-то для наших детей. Я поздравляю всех родителей с сегодняшним праздником, Днем защиты детей. Я поздравляю, конечно, наших одесситов, маленьких одесситов. Вот такими, какие они сегодня растут, хорошими, красивыми. Я хотел бы, чтобы так дальше они развивались. От этого будет зависеть судьба нашего города. Отличное настроение, все хорошо. Вот вышли, у нас дочка сегодня выступает. Ну, отличная площадка на самом деле. В центре города организовано так, ну, в принципе, неплохо. Нормально. Не вистачало, так? Да, да, однозначно не хватало такой площадки, чтобы... Да. Очень нужное дело сделали, что почистили это все здесь дело. Переміщаємося у міський сад. Тут також своя цікава розважальна програма. Ігри, атракціони, солодощі для дітей, конкурси, майстер-класи, шоу від музею цікавої науки, розважальна програма «Тута і Сеня» і ще купу чого цікавого. А ще ввечері на Дерибасівській на дітей очікує концертна програма, виступи та автограф-сесія відомих відеоблогерів та гурту «Дзідзьо». Очень хорошо устроено, действительно, детям есть что посмотреть, куда посмотреть, поэтому, в принципе, очень даже неплохо. Я бачу, что и батькам есть куда подивиться, еще пару. Ну да, так что тут, ой, сейчас минутку, а то тут мои дети быстро передвигаются, надо успевать следить. А что тут еще, кроме разбах, солоды еще что-то такое дают? Мороженое раздавали, сладкую вату. Редакція ще раз вітає усіх зі святом. Ну а ви, аби нічого не пропустити, шукайте нас у соцмережах, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Всім пока!
Пока! Пока! Редакция.